Директор науково-технічного центру «Психея» Сергій Сапєгін на зв'язку з моєю студією. Сергію, рада вас бачити. Доброго вечора. Дякую, що в суботу ви знаходите 15 хвилин для «П'ятого каналу». Це приємно. Будемо говорити про тему актуальну для кожного українця, навіть для тих, у кого немає автомобілів. Ми все одно розуміємо, що ми всі залежні від палива, від енергоресурсу. І я розумію, що дефіцит лишається, але автомобілі вулицями наших міст якось їздять. Питання ось у чому. Ціни ростуть, дефіцит не зникає. В чому проблема? Чому не може розв'язатися ситуація? Проблема системна. І вона складається з деяких чинників. Перше, це ті чинники, які ми здобули з початку широкомасштабних військових дій, пов'язаних з тим, що знищені нафтобази операторів ринку, знищена деяка інфраструктура, бензовози, і ми лишились портів. І це все вплинуло негативно на той баланс, який в нас був. Але з іншої сторони є ще деякі чинники, які були пов'язані з тим, що ми цілеспрямовано йшли до такої ситуації, яку маємо сьогодні. Це чинники, перше, те, що Україна зменшила видобуток власної нафти більше ніж у два рази, з 5 мільйонів до 2 мільйонів тонн нафти і газового конденсату. В Україні не працювала на початок війни нафтопереробна промисловість. Причому цікава річ, свого часу в Україні було приблизно 120 малих нафтопереробних підприємств, проти яких останнім часом була цілеспрямована така діяльність по їх закриттю, не по наведенню ладу і підтриманню їх життєдіяльності, а саме по закриттю цих підприємств. Крім того, ще такі негативні фактори були пов'язані з тим, що ринок був тотально залежний від імпорту нафтопродуктів з Російської Федерації і Білорусі. У мене, пане Сергію, зразу ж уточнююче питання до вас є. Ви говорите, що було в 2,5 рази зменшено видобуток. Стереотипно українці не розуміють, що у нас можна видобувати нафту і з неї можна робити пальне. Ми чомусь завжди думаємо, що ми не нафтова країна. Поясніть, будь ласка, чому так? Україна – нафтова країна. Більш того, свого часу ми не тільки забезпечували себе нафтопродуктами власного вироблення і вироблених власної нафти. Ми ще, Україна була експортером нафтопродуктів на зовнішні ринки, і це була така дуже потужна стаття валютних надходжень до бюджету. Але така політика, я думаю, що це була така заздалегідь передбачувана політика Російської Федерації на те, щоб у нас зменшились обсяги видобутку нафти, щоб у нас перестала працювати нафтопереробна промисловість, і вони зробили те, що хотіли. В які роки це відбувалося? Це часи Януковича, коли цілеспрямовано Україну робили енергетично залежною від Росії, я правильно розумію? Правильно, правильно. Але я не можу сказати, що це було за часів Януковича. На жаль, усі президенти доклали руку до того, щоб Україна стала залежною від Росії і від зовнішніх чинників. Це починаючи з того, що приватизація українських нафтопереробних підприємств відбувалися переважно російськими компаніями. Вимоги до цих компаній були дуже погано прописані, і вони легко припинили свою діяльність, вижив з наших підприємств все, що змогли свого часу. І в подальшому ми бачили, що незважаючи навіть на те, що енергетична стратегія була прописана, зменшення залежності від Російської Федерації, зменшення залежності від одного джерела постачання нафти і нафтопродуктів, все одно все це лишалось, не змінювалось.
І крім того, ми не мали ще й запасів, стратегічних запасів на початок війни, таких, які вони повинні були б бути в нормальній європейській державі. Змалювали ви досить зрозуміло ситуацію. 120 малих НПЗ невідомо, не розвивалися, їх закрили, перепродали і так далі. Кременчуцький розбомбили. Які ще розбомбили на початку війни? У нас всі НПЗ отримали потужні ракетні удари, але працювали на початок війни, працював лише Кременчуцький нафтопереробний завод. А інші, я так думаю, що удари були нанесені для того, щоб ми не могли їх використовувати у якості складів спальним для забезпечення власного ринку. От якщо зараз у нас із Білорусі, із Росії не надходить пальне, ми отримуємо його з країн Балтики, скажіть, будь ласка, звідки воно у нас з'являється? Ми отримуємо пальне з усіх можливих джерел. На жаль, на початок війни у нас не було передбачено і не були прораховані інші ланцюги постачання нафтопродуктів. Зараз це, як правило, Литва, це Польща, Румунія, Болгарія. Ну, тобто, це європейські країни, через які ми можемо постачати нафтопродукти, але, на жаль, можливості таких постачань дуже і дуже обмежені. І тому ми бачимо, що ринку не вистачає цих постачань. Як ви прогнозуєте, що буде з пальним влітку, коли ми будемо говорити, що аграріям потрібно більше пального, там будуть жнива, коли ми будемо ближче до осені, невідомо, як будуть розвиватися воєнні дії, чи будуть зростати ціни і чи знайдуть наші постачальники нові шляхи надходження пального в Україну? Ну, якщо прогнозувати, то в мене, на жаль, прогнози не втішні. Оскільки ми бачимо, що ринкові механізми для забезпечення внутрішнього ринку не спрацьовують, це означає, що ми і надалі будемо бачити більший чи менший дефіцит, більші чи менші черги на заправках. Друге, ми бачимо, що держава не спроможна проводити свою політику на ринку, оскільки то ввели державне регулювання, потім його відмінили. Тепер знову кажемо, що будемо знову вводити державне регулювання. Тобто держава не знає, і якщо можна розглядати це як протистояння бізнесу і держави, то, на жаль, держава програє, оскільки не вистачає фахівців у держави, щоб відстоювати саме державну позицію, щоб захищати споживача і не давати ринку або навіть тому картелю, який сформувався на ринку, диктувати свої умови державі. Далі є ще такі негативні фактори, як постійне зростання світових цін на нафту. А розуміючи, що ринок повністю залежить від світових цін, все це буде відображатись ціні пального. Тобто не лише наші внутрішні проблеми і ця кон'юнктура, а й те, що там ціна на нафту Brent зростає зараз 125-130, як кажуть, буде 140 і 145. Тобто це також буде призводити до зростання ціни. Щодо державного регулювання, от мені експерти говорять, що держава має прийняти рішення. Регулюємо бюджетні види пального, преміум-клас не чіпаємо, хай регулює ринок. Що ви про це думаєте? Тут, на жаль, ситуація дуже дивна. Річ у тому, що технічний регламент не передбачає наявність так званого народного і якогось преміального пального. У нас є бензин на 95, є дизельне пальне, а відповідно технічного регламенту. І тому так дуже дивно виглядає, коли приїжджаєш на автозаправну станцію, тобі кажуть, що у нас є тільки преміальне пальне, не хочеш – не заправляйся. Дивна ситуація. Дивна ситуація, це правда. Перевірити можна, чи воно преміальне те пальне, чи воно звичайне, яке видається за преміальне. Ну, тобто, ще такі моменти. Річ у тому, що самі учасники ринку неодноразово розказували, що
різниця у маркетингу. Тобто в ціні ті присадки, які додаються до пального, які нібито покращують його якість, вони складають там приблизно 20-30 копійок на літрі. Тобто різниці немає по виробництву. Виробництво дуже просте. Присадки просто додається і перемішується з пальним. Тому тут повинна була бути теж позиція держави, але, на жаль, ми бачимо, що орган ринкового нагляду, він дуже слабкий. І перевірки, які зараз виконуються, ну, по-перше, вони показують, що 2/3 заправок йдуть з порушенням. Але мені здається, що більшість цих перевірок пов'язана з тим, що просто представникам цих органів не дають нормально виконати перевірку і дібрати проби, перевірити документи і таке інше. Питання, знаєте, це слово, яке зараз дуже часто вживається в Росії у зв'язку з санкціями, я його теж буду вживати, воно називається імпортозаміщення. От наскільки серйозно можна говорити про те, що в умовах війни Україна має зрозуміти, що в Полтавській області, там, де немає активних бойових дій, можна добувати нафту і можна робити з неї свій український внутрішній бензин. Наскільки швидко це можна налагодити для того, щоб більш-менш ситуація була нормальна? Ну, швидко це не зробити, тому що любе виробництво, воно потребує проєктування і певних робіт з налагодження пуску і самого виробництва. Це не швидко, це по-перше. По-друге, ми бачимо, що ризики на ринку зберігаються, і тому у держави перше завдання – це зменшити саме ці ризики, тому що вони закладаються імпортерами в ціну пального. Якщо це буде виробництво, то все одно ті втрати, які інвестор понесе при ракетних ударах, ці втрати будуть закладатись в ціну кінцевої продукції. Тобто на це я би не в короткостроковій перспективі не робив би ставку. Але розглядати, що можна зробити, взагалі обов'язково треба. І тут, на мій погляд, треба йти через розглядання паливного балансу, через розглядання, що, чим ми можемо замістити. Тому що, наприклад, виробництво біопалив, воно більш просте, обладнання можна зробити монтаж більш швидко. Вартість цього обладнання теж нижча, а головне, що Україна має дуже потужні запаси сировини для виробництва біопалива. І тут, на мій погляд, можна було б дуже зменшити залежність від зовнішніх постачань саме викопних палив. Ну і крім того, треба розглядати і можливість використання електротяги, таке інше. Зрозуміло. Хороший поштовх для роздумів ви дали нам, глядачам. І я думаю, що людям, які причетні до прийняття рішень, вони теж мають розуміти, що біопаливо і електромобілі – майбутнє, незалежне від класичних видів пального для автомобілів, так би мовити. Дякую. Спасибі за інтерв'ю. Сергій Сапігін, директор науково-технічного центру «Психея», був на зв'язку з моєю.